Це наша позиція. Вона була тисячі разів озвучена, а саме головне, що ми її жодного разу не змінили. Тому ми очікуємо чіткого подання президента про те, що 13 кандидатів внесено в сесійну залу. Побачите, що Народний фронт в процентному відношенні знову дасть максимальну кількість голосів. І до цього ми не тільки прагнемо і закликаємо проголосувати оновлений склад ЦВК якнайшвидше, але й закликаємо наших колег, народних депутатів, прийняти таке рішення і зробити це ще на цьому сесійному тижні. Щоб коли ми закриємо цю сесію, ми розуміли, що в нас немає боргів, що ми не відкладаємо проблеми, які треба вирішувати вже сьогодні. Ми маємо думати про те, як приймати державницькі рішення, не підтасовуючи законодавство під таке рішення. Саме рішення має бути ґрунтовно побудованим на тому законодавстві, в якому ми зараз існуємо. І дуже хотів би, щоб всі наші рішення, які ми приймаємо в Верховній Раді, насамперед були державницькими, насамперед були законними і не перевищували тих законодавчих норм, які вже існують. Тому що ми можемо з такою позицією дійти дуже далеко.